Він керував Кубою майже півстоліття, пережив усіх комуністичних лідерів СССР і 6 президентів США. І це попри те, що на його життя здійснювали понад 5000 замахів. При цьому йому щоразу вдавалося вийти сухим із води. Наш сьогоднішній герой потрапив у книгу рекордів Гіннеса, однак не за це, а за свої ораторські здібності. 26 вересня 1960 року він виголосив найдовшу промову в історії ООН, яка тривала 4 години 29 хвилин. Лідер кубинської революції запам'ятався світові як надзвичайно скромна людина, фактично аскет, який буцімто уникав усіх спокус світу. Але насправді це була ілюзія, щоб обманювати довірливих дурників. Він мав розкішні вілли, яхти, автомобілі, колекцію дорогих годинників. Коли у 1963-му приїхав у Союз, то на одній руці мав 2 коштовні ролекси. Ми думали, це вигадка, але ні. Ось тут він з Хрущовим, а тут на трибуні у Лужніках. Однак, які б забаганки не дозволяв собі девакуватий кубинець, в СССР його просто таки обожнювали. Сибирские рыбаки предложили гостю отведать знаменитого байкальского хариуса. Премьер-министру Кубы подарили добытого на таежной охоте медвежонка. «Назовем его Байкал», — сказал Фидель. Друзі, вітаю! З вами канал «За документаліст», і сьогодні ми розповімо вам про кубинського революціонера Фіделя Кастро. Людину, яка носила оливкову військову форму, не голила бороду і курила сигари, а ще любила спорт та жінок. Його образ став культовим, а сам коменданте ще за життя став героєм численних художніх і документальних фільмів. Поговоримо про те, як національний улюбленець перетворився на диктатора, за що Фіделю Кастро надали звання Героя Совєтського Союзу, як завдяки його зусиллям Куба стала соціалістичною з усіма відповідними для цього атрибутами. Та чому вже в незалежній Україні лідера Острова Свободи нагородили державними орденами. Якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, бо система розцінить це як те, що наше відео цікаве. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях, ми читаємо усе, а для алгоритмів YouTube це привід показати контент більшій аудиторії. 14 жовтня 1962 рік – дата, яка назавжди увійде в світову історію. Того дня американський літак-розвідник виявляє на Кубі пускові ракетні установки. Спецслужби США з жахом усвідомлюють, що це совєтські балістичні ракети середньої дальності, які здатні нести ядерний заряд. Президент Джон Кеннеді терміново скликає радників із національної безпеки. Це був початок Карибської кризи, найбільш напруженого конфлікту холодної війни, який мало не спричинив початок Третьої світової. Якою була передумова для усього цього? У 1961-му Вашингтон розмістив свої ракети середньої дальності в Італії та Туреччині, радіус дії яких міг сягнути Москви. У відповідь влітку 1962-го Кремль під приводом допомоги кубинському народу таємно переправив на острів свою військову техніку та ракети. Вдаватися в подробиці цієї історії не будемо, адже не так давно про кубинську авантюру Хрущова розповіли детально. Сьогодні ж наш герой – революціонер Фідель Кастро, який і відіграв значну роль у конфлікті між капіталістами та комуністами, бо розмістити потужний арсенал на Кубі кукурудзяному секретареві вдалося завдяки товариським стосункам із кубинським диктатором, який вбачав у Кремлі впливового союзника і потужного гравця на політичній арені. Поки світ напружено спостерігав за ескалацією, очільник Куби лише підливав масла у вогонь. Неодноразово переконував Хрущова завдати превентивного ядерного удару по США, щоб уникнути вторгнення на його острів. 28 жовтня 62-го він надіслав у Кремль телеграму. Мовляв, кубинський народ готовий пожертвувати собою в ім'я руйнування імперіалізму і перемоги світової революції.
На щастя, тоді лідери СССР та США утрималися від радикальних дій. Під час перемовин президенти домовилися, що Совєтський Союз вивезе свої ракети з Куби, а Сполучені Штати приберуть ядерну зброю з Туреччини. Врешті небезпека ядерної війни минула. Для громадян комуністичної імперії Фідель Кастро став найкращим другом та у прямому сенсі героєм. Натомість для американців – запеклим ворогом, якого будь-що потрібно було прибрати, що вони неодноразово і намагалися зробити. Друзі, але якщо заглибитися в історію, то можна зрозуміти, що на початку своєї політичної кар'єри Фідель Кастро до комуністичного режиму і всякого марксизму-ленінізму взагалі не тяжів, ба навіть був націоналістом. Тому зараз ми з'ясуємо, як формувався його світогляд і який шлях пройшов цей чоловік, перш ніж стати тим, ким він став. Отже, Фідель Кастро народився у 1926 році і був позашлюбним сином кухарки та іспанського емігранта-землевласника. Революційний характер хлопця проявився ще у шкільні роки. У 13 він навіть взяв участь у повстанні робітників на цукрових плантаціях свого батька. У сім'ї Кастро було 7 дітей. Забігаючи наперед, скажу, що молодший брат Рауль також відзначиться, адже прийде час і він очолить країну після Фіделя. Натомість одна із сестер, Хуаніта, за іронією долі, стала кубинською опозиціонеркою. У 1970-х вона емігрувала до Сполучених Штатів Америки, де співпрацювала з американськими спецслужбами. Неписьменні батьки забезпечили дітей гідною освітою. Фідель навчався в єзуїтському коледжі, потім здобув диплом юриста у Гаванському університеті, де розвинув свої славнозвісні ораторські здібності. Втім, особливими успіхами під час навчання молодий Кастро не відрізнявся. Його більше цікавив бейсбол та дівчата. Ймовірно, тому йому так і не вдалося вступити до Гарварду. На початку 50-х Фідель Кастро з товаришами заснував адвокатську контору. У цей час він долучився до лівого крила партії кубинського народу, так званої партії ортодоксів. Тоді сповідував погляди поета-революціонера Хосе Марті, який активно боровся за незалежність Куби від Іспанії. У 1952-му амбітного Кастро навіть висунули кандидатом у депутати Національного конгресу Куби. Втім, вибори так і не відбулися. У березні того ж року на Кубі стається військовий переворот. Владу в країні захоплює генерал Батиста, який вже очолював державу на початку 40-х. Цього разу він запроваджує диктаторський режим, призупиняє дії Конституції, запроваджує жорстку цензуру та розпочинає масові політичні репресії. Куба фактично стає колонією США. Майже 70% економіки острівної держави переходить під контроль американського капіталу. Наш герой з однодумцями не може змиритися зі свавіллям і збирає людей, аби повалити режим Батисти. У липні 1953-го 160 відчайдухів під його командуванням штурмують військові казарми Монкада поблизу міста Сантьяго-де-Куба. Цей заколот отримав назву «Рух 26 липня» і вважається початком Великої Кубинської революції. Згідно з планом, революціонери мали захопити у сонних солдат зброю для майбутнього повстання. Однак несподіваний напад військові відбили. Під час сутичок загинули 50 членів групи Фіделя, а сам ватажок і десятки його поплічників опинилися на лаві підсудних. Під час судового процесу Фідель Кастро привернув до себе увагу преси і громадськості. Він виголосив 5-годинну промову, у якій звинуватив тогочасну владу у диктатурі та злочинах проти кубинського народу. Свій виступ революціонер закінчив словами, які стали знаменитими: «Ви можете мене засудити, але історія мене виправдає». Фіделя Кастро таки засуджують до 15 років позбавлення волі. Ось доволі знакова світлина, де він молодий у в'язниці. Але пробув там недовго, оскільки за менш ніж 2 роки його звільнили. Щоб уникнути переслідувань, у липні 55-го він емігрує до Мексики. Там із кубинськими емігрантами Кастро готується до подальших збройних повстань на батьківщині. За допомогою з фінансуванням і зброєю він звертається до совєтського посольства.
його підтримує офіцер КГБ Ніколай Леонов, який начебто поділяє погляди кубинського революціонера. Ймовірно, через Леонова у Мексиці Кастро познайомився з латиноамериканським революціонером Ернесто Че Геварою, який мав неабиякий вплив на Фіделя. Саме Гевара нав'язує йому марксистсько-ленінську ідеологію, яка пізніше повністю трансформує і нашого героя, і острів Свободи. Друзі, усе найцікавіше про кубинського диктатора-революціонера попереду. Але якщо коротко узагальнити, то Фідель запам'ятався тим, що після приходу до влади почав масштабну націоналізацію і забирав приватне майно, заводи, плантації, комерційну нерухомість. Зрештою, він мав хороших вчителів, які сиділи у Москві. Ми про це обов'язково поговоримо. У результаті головним власником усього стала держава. Іронія в тому, що в цивілізованому світі працює протилежна модель. Держава не забирає майно, а люди об'єднуються, щоб разом володіти ним і самі вирішують, як розпоряджатися своїм капіталом. В Україні так працює Інжур, перша українська рейд-компанія. Відтак, якщо ви шукаєте найприбутковіші облігації внутрішньої державної позики, то ця інформація вас точно зацікавить. Чому? Та все дуже просто. Компанія має найкрутіший за дохідністю каталог державних облігацій на ринку. Усі випуски підбираються експертами вручну, а купити чи продати такі ОВДП можна максимально швидко. Спеціальна пропозиція Інжур з ОВДП також відома як вбивця депозитів. Це справді ідеальний вибір для короткострокових інвестицій вільних грошей, адже спреду немає, дохід нараховується з першого дня, а вийти можна в будь-який час без жодної втрати коштів, і це при найкращій дохідності – 16,1% річних і найкоротших термінах погашення на ринку до 24 березня 2027-го. Загалом у каталозі Інжур багато інших пропозицій з облігаціями, відтак кожен може знайти для себе комфортні умови. Наприклад, просто зараз можна виділити випуск з найвищою дохідністю у 17,25% річних або випуск з найближчим терміном погашення вже у червні цього року. Радимо моніторити сайт та соцмережі Інжур, щоб не прогавити час для кращих капіталовкладень, адже пропозиції постійно вдосконалюються. А також нагадуємо, дохід від ОВДП не оподатковується. У поєднанні з умовами Інжур це означає максимальну вигоду. Посилання в описі до цього відео. Пам'ятайте, що справді вільна економіка – це не коли держава вирішує за вас, а коли ви самі вирішуєте, що робити зі своїми грошима. І ми продовжуємо. У грудні 1956-го група з 82 членів на чолі з Фіделем Кастро покидає Мексику на невеликій моторній яхті «Гранма». Революціонери висаджуються на узбережжі Куби і вже через 3 дні приймають перший бій. Після нищівного розгрому загін повстанців ховається у горах С'єра-Маестра, звідки Кастро веде партизанську війну проти режиму Батисти. Упродовж 2 років завдяки місцевим селянам він поповнює чисельність повстанської армії і здійснює терористичні акти по всій Кубі. У березні 57-го в Гавані зробили спробу захопити президентський палац. Згодом революціонерам вдалося проникнути на радіостанцію. Під час сутичок із поліцією більшість загинули, проте встигли передати в ефірі заклик до повстання. Революційний рух на території острова невпинно ширився, а армія Батисти поступово розвалювалася. США припинили воєнну допомогу і засудили президента за численні порушення прав людини. Тож у ніч на 1 січня 1959-го тодішній диктатор Куби Фульхенсіо Батиста таки втікає до Домініканської республіки. Після перемоги Кубинської революції президентом стає Мануель Урітія, однак він правив країною лише кілька місяців. Дуже швидко до влади приходять коаліційні сили, до яких приєднується і Фідель Кастро зі своїми бойовиками. Політична кар'єра харизматичного революціонера стрімко йде вгору. У квітні він здійснює візит до США, де у Вашингтоні його вітають як кубинського націоналіста. Кастро виступає перед студентами американських університетів, зокрема Гарвард,
борту, куди так свого часу і не зміг вступити. Та у новому уряді Куби Уррітія засуджує діяльність комуністичної партії, яку пропагував Фідель Кастро. Тож уже в липні шантажем і погрозами президента змушують подати у відставку. Замість нього призначають Освальдо Дортікоса Торадо, який очолював країну до 1976-го. Втім, повністю формально, бо насправді реальна влада була у руках Фіделя, який офіційно обіймав посаду прем'єр-міністра Куби. На острові поступово встановлюється комуністичний режим. За перші півроку правління за масштабами репресій Кастро перевершує самого Батисту. За зразком совєтського ГУЛАГу він створює на Кубі систему концентраційних таборів. Туди потрапляють дисиденти, гомосексуали, священники і ті, хто не вписувався в ідеологію нового лідера. Такий курс підтримали далеко не всі кубинці. Відтак із острова до США емігрували понад 1 мільйон громадян. Крім того, новий уряд націоналізував підприємства і компанії, якими володіли американці. Це не комунізм і не марксизм, а представницька демократія і соціальна справедливість в умовах планової економіки, говорив про свої політичні погляди команданте. У відповідь Вашингтон ввів торгове ембарго, десятки санкцій з якого діють і понині. Однак кубинський лідер знаходить підтримку в СССР. Він запрошує представників Совєтського Союзу відвідати Кубу. І вже 4 лютого 1960 року Фідель Кастро особисто вітає першого заступника голови Ради міністрів Анастаса Мікояна біля трапу літака. Під час візиту вони укладають угоду про надання Кубі кредиту в розмірі $100 мільйонів, а також Союз бере на себе зобов'язання впродовж 5 років закуповувати кубинський цукор. Щоправда, совєтським громадянам жовтий тростинний цукор із Куби був не до смаку. Не було попиту у країні рад і на найкращі у світі гаванські сигари. Якось не уявляли себе прості роботяги з Кірова чи Смоленська джентльменами з сигарами. Натомість СССР постачав на Кубу практично усе від хліба до важкого озброєння. І вже у квітні 1961-го Кастро проголошує кубинську революцію соціалістичною. Це було щось неймовірне. Увесь соціалістичний світ під ковпаком Кремля тріумфував. І це можна було зрозуміти. По-перше, уявіть собі, холодна війна, протистояння Москви та Вашингтона. А тут, у західній півкулі, за якісь лічені кілометри від узбережжя США, своя соціалістична твердиня. Для партійних босів з Кремля це означало, що Латинська Америка для їхнього впливу більше не є закритою. Загалом у 61-му СССР перебував на піку символічного піднесення. 12 квітня політ Гагаріна у космос. 17 квітня провал висадки антикастрівських сил у Затоці Свиней, коли підготовлена та спонсорована ЦРУ операція, що мала повалити режим Фіделя, завершилася крахом. Ми розповімо про це далі. Факт того, що у совєтській пропаганді все це виглядало як ланцюг нескінченних перемог. Не дивно, що закріпити ейфорію у Кремлі вирішили важким десантом. За кілька місяців після повернення з космосу влітку 61-го на Кубу відправився Юрій Гагарін. Це була демонстрація публічної підтримки режиму Кастро, символічне поєднання двох тріумфів – космічного та революційного. Сигнал США. Москва відкрито стає союзником Гавани. Однак, звісно, що не все було так гладко, і миритися з тим, що відбувалося у неї під боком, Америка не хотіла, бо були і спроби повалення влади ненависного соціаліста і замахи на його життя. Ще на початку 1960-го тодішній американський президент Ейзенхауер доручив керівництву ЦРУ розробити план з повалення режиму Кастро. Для цього завербували 28 кубинських емігрантів для участі в майбутній висадці десанту. Перший табір для їхньої підготовки облаштували на околицях Майамі, а вже через півроку зголосилися 2000 добровольців. На підготовку до операції президент виділив $13 мільйонів та залучив інструкторів Міноборони США. Водночас забороняючи американським військовим брати безпосередньо участь у бойових діях. Восени 1960-го другий президентський термін Ейзенхауера сплив, тож довести до кінця операцію випадає його наступнику Джону Кеннеді.
Опівночі 17 квітня 1960-го десант висаджується у затоці Свиней на південному узбережжі Куби, факт, про який ми щойно згадували. Однак того дня усе пішло не за планами. Розвідка Америки приймає коралові рифи за водорості, що призводить до пошкодження кораблів при заході у бухту. Через це частина повстанців тоне. О 3:15 ночі Фіделя Кастро інформують про висадку десанту, а вже на світанку близько 6:30 кубинські повітряні сили атакують кораблі, які все ще розвантажували свої війська. Кубинський лідер розгромив десант за 72 години. Для Сполучених Штатів операція обернулася повним провалом. Кубинська поліція розпочала масові арешти за найменшою підозрою у причетності до опозиції. За кілька тижнів за ґратами опинилися понад 20 тисяч осіб. 5 учасників повстання засудили до страти, близько 10 померли від тортур. Решта отримали по 30 років в'язниці за державну зраду. Відправити диктатора Куби на той світ намагалися за правління усіх американських президентів часів Фіделя Кастро. Загалом на його життя здійснювали замах понад 600 разів. Згадаємо найбільш оригінальні способи. Щоб ліквідувати Кастро, американці вирішили зіграти на його спортивному захопленні – бейсболу. Якось перед грою начинили вибухівкою м'яч, проте вона так і не зірвалася. Кастро також захоплювався дайвінгом. Одного разу йому планували підсунути акваланг із туберкульозною паличкою та навіть замаскували вибухівку у мушлі молюсків, розфарбованих у яскраві кольори, які мали привернути увагу команданти під час пірнання. Однак через шторм занурення під воду довелося відкласти, що поставило хрест на планах спецслужб. Фідель Кастро був затятим курцем, і кубинська сигара стала невід'ємною частиною його образу. Тож серед способів його ліквідувати ЦРУ розглядали і сигару, яка мала вибухнути. Крім того, йому намагалися підкинути кулькову ручку з вибухівкою, запаяні у тюбик із кремом отруйні пігулки, ба навіть подарувати заражене сказом кошеня. Проте усі замахи за дивним збігом обставин завершувалися провалом. І навіть у 1971 році, коли 2 професійних снайпери мали назавжди усунути Кастро, за день до спланованої акції одного снайпера збила машина, а другого підкосив апендицит. Ймовірно, секрет живучості Фіделя Кастро у тому, що він ретельно контролював оточення, у останню мить змінював маршрути. Як безздатність виживати після замахів входила до олімпійської програми, то я б мав у ній золоту медаль, заявляв команданти про численні спроби відправити його на той світ. Якщо для США Фідель Кастро був затятим ворогом, то СССР навіть нагородив його званням Героя Совєтського Союзу, найвищу державну нагороду разом із орденом Леніна і медаллю Золотої зірки кубинському диктатору присудили за значний внесок у зміцнення дружби між Кубою та СССР у травні 1963-го. У той час Фідель Кастро відвідав Совєтський Союз із офіційним візитом, який тривав понад 40 днів. Тоді ж у травні 1963-го Фідель Кастро вперше відвідав Україну. У Києві його зустріли голова Ради міністрів Української СССР Володимир Щербицький і секретар ЦК КПСС Микола Подгорний. Авто з кубинським лідером на вулицях української столиці вітав величезний натовп. Але знову ж таки, якщо переглянути архівні кадри, то можна побачити, що в Україні Фіделя здебільшого зустрічали такі собі карикатурні українці. Чомусь йому показували не роботу промислових гігантів, музеї чи університети, а колгоспи. Відповідно, і українці, які зустрічають кубинця, виглядають так, як має виглядати сільське населення. Вусаті діди у вишитих сорочках та наївні колгоспниці. С теневой переводческой бригады Феодосии Петько у премьер-министра Кубы состоялся на поле большой разговор. Даже чуть поспорили. Як бачите, колгосп, свині, ланкові. Україна як велика ферма, бо тільки старший брат може бути розумним і розважливим інтелігентом, а українець – це такий собі добрий, але пришелепкуватий молодший брат, селюк одним словом. Те, про що ми нещодавно розповідали у своєму випуску «Булінг на екрані» – образ українця у совєтському та російському кіно. До речі, цей випуск стрімко набирав перегляди, допоки на нього не почали скаржитися самі знаєте хто. Відтоді він намертво
відео зупинився на позначці у 300 тисяч переглядів. Якщо вам цікаві інструменти кремлівської брехні, то перегляньте його при нагоді. А також подивіться не менш цікавий «Кіно і пропаганда», як Кремль маніпулював людьми за допомогою кінематографа. Отже, якщо ми уже зачепили тему Фіделя та України, то варто відзначити, що наприкінці 80-х він ініціював масштабну програму оздоровлення дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Завдяки цьому більш як 20 тисяч маленьких українців мали можливість пройти реабілітацію на Кубі. За це уже в часи незалежної України кубинського лідера нагородили державними орденами за заслуги та князя Ярослава Мудрого. У березні 85-го новим генеральним секретарем ЦК КПСС стає Міхаїл Горбачов. Він проголошує курс на перебудову, однак реформи призводять до краху тоталітарної системи. Куба, на утримання якої Союз щорічно виділяв кілька мільярдів доларів, стрімко втрачає фінансову підтримку. Сказати кубинцям, що СССР розпався, це все одно, що сказати «завтра сонце не зійде», говорив Кастро на початку 1990-х. Крах Совєтського Союзу обернувся для острова Свободи катастрофою. Американське ембарго і відсутність допомоги з боку СССР призвели до дефіциту на Кубі навіть базових товарів. Відтак, наприкінці 90-х Кастро налагоджує стосунки з колишнім президентом Венесуели Уго Чавесом. Венесуела забезпечує Кубу дешевою нафтою, що допомагає режиму Кастро вижити після розпаду Совка. Натомість кубинські радники допомагають зміцнювати спецслужби Венесуели, що дає можливість Чавесу утримувати у своїх руках владу. У цей час Фідель помітно пом'якшує свої методи правління. На Кубі з візитом навіть побував папа римський Іоанн Павло II. Це попри те, що після Кубинської революції Кастро проголосив країну атеїстичною державою. У липні 2006-го внаслідок хвороби Фідель Кастро, який правив Кубою 49 років, відходить від керівництва державою, а у 2008-му офіційно передає владу своєму брату Раулю. Хоча у кубинського диктатора були і спадкоємці, він був двічі одружений та офіційно визнавав 7 дітей. Його першою дружиною була Мірта Діас Баларт, від якої у 1949-му народився його старший син Фідель Кастро Діас Баларт, який здобув освіту у Воронежі та Москві, а у 80-х очолив атомне агентство Куби. На відміну від брата, донька Аліна Фернандес не підтримувала режим батька і емігрувала до США. Від другої дружини Далії Сото дель Вальє у кубинського диктатора народилося 5 синів. Загалом за своє життя Кастро був великим ловеласом, тож скільки у нього ще було позашлюбних дітей, достеменно невідомо. Тим паче, що його спадкоємці ведуть доволі непублічний спосіб життя. 20 березня 2016 року має історичне значення для Куби та США. Разом із сім'єю до міжнародного аеропорту Хосе Марті у столицю Куби Гавану прибув Барак Обама. Це вперше за 88 років острів відвідав президент США. Він зустрівся з наступником Фіделя Кастро, його братом, і зустріч стала символічним припиненням ворожнечі між двома країнами після кількох десятиліть протистояння. Щоправда, сам багаторічний кубинський диктатор на зустрічі присутній не був. У квітні 2016-го Фідель Кастро ще виголосив промову на 7-му з'їзді Комуністичної партії Куби. 13 серпня команданти відсвяткував своє 90-річчя, тоді його востаннє бачили на публіці. А 25 листопада о 22:29 у Гавані серце кубинського революціонера зупинилося. Про це його брат Рауль повідомив по національному телебаченню. У Україні оголосили 9-денний траур. Урну з прахом Кастро доставляли на жалобні церемонії у різні міста, пов'язані з його діяльністю. Тисячі кубинців прийшли попрощатися з екс-лідером країни. Фіделя Кастро поховали 4 грудня 2016 року на цвинтарі Святої Іфігенії в Сантьяго-де-Куба, де він колись розпочинав революцію поруч із мавзолеєм Хосе Марті.
Церемонія була закритою, телевізійної трансляції не вели. На похороні була лише родина. Після смерті Фіделя на Кубі забороняють називати вулиці на його честь і встановлювати йому пам'ятники. Такою була остання воля кубинського революціонера, який виступав проти культу особи. Проте російський диктатор заповіт Фіделя проігнорував. У 2017-му в окупованому Криму з'явився монумент на честь кубинця. На березі моря у селищі Оленівка на кам'яній брилі з лавкою висічено профіль Кастро і його вислів «Перемога – це завзятість». А 22 листопада 2022-го в Москві на площі Фіделя Кастро особисто Владімір Путін і теперішній президент Куби урочисто відкрили 3-метровий бронзовий пам'ятник багаторічному кубинському диктатору. Його увіковічнили у військовій формі з сигарою у руці. Таким Фідель Кастро закарбувався в історії і став символом комунізму у західній півкулі землі. Утім, схоже на те, що соціалізм і той курс, який свого часу запровадив на острові Свободи наш герой, і досі дають свої результати. Саме зараз Куба переживає чи не найглибший момент економічної невизначеності за останні десятиліття, якщо не за усе своє життя. Після блокади острова адміністрацією Дональда Трампа та зупинки постачання пального, яке йшло з Венесуели, життя там фактично зупинилося. Немає туристів, не літають літаки, готелі та школи зачинені. Майже на кожному розі вулиці кубинці обговорюють відключення електроенергії. Ночами Гавана часто оповита темрявою. Друзі, з вами був канал «За документалісти». Сьогодні ми розповідали про Фіделя Кастро і Кубу. Якщо вам сподобався випуск, підпишіться та поставте вподобайку. Підтримайте ЗСУ, а також збір для підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, у якому хлопці збирають на наземний роботизований комплекс «Рись-Про». Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то можете також зробити це. Вся інформація є в описі до відео. І висловлюємо вдячність за підтримку та постійне партнерство фундації Пилипа Орлика. Бережіть себе, зустрінемось!